де робота опублікована. І тому перша дилема нашої номінації. За роботу, яка стосується рідких кристалів, нагороджується людина, співробітник відділу фізики кристалів Інституту фізики Ярощук Олег Васильович. Проте Олег Васильович багато працює за кордоном. Зараз саме у науковому відрядженні він і перебуває. Але ми зв'язалися з ним, і він записав коротенькі вітання, і я дуже сподіваюся, що зараз ми його почуємо. Тема приємно, що науково-метричні показники стають Україні, як і у всьому цивілізованому світі, ключовим фактором цінної праці вчених. Робота єврофестойна даної премії – це огляд по фотоорієнтації рідких кристалів. Методика орієнтації рідких кристалів розроблена на основі даного явища. Зараз, можна сказати, переживає пік своєї популярності завдяки цілій низці нещодавніх практичних застосувань, які, по суті, тривають. Наших користувачів. То, звичайно, і ця робота дійсно хороша робота, вона виконана у співавторстві лише двох людей. Ми, звичайно, даємо ще один диплом лауреату. На жаль, вже в родині Юрія Олександровича Резнікова. А отримати обидві нагороди ми запрошуємо дружину Олега Васильовича, Вікторію Тетяну Вікторівну, яка також є співробітником Інституту фізики. Родинний тандем, який багато чого робить доброго для нашої країни. Прошу, прошу. А вони розробили, що це індекс.